Вітаю вас, дорогі майстрині, на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам зв'язати гачком ось такі оксамитові гарбузики. У мене вони різних кольорів, різних розмірів. Зараз буду вам все пояснювати і розповідати, як зв'язати такий затишний декор. Тож вам першочергово знадобиться ось така оксамитова нитка. В мене це Янард Дольче. В різних виробників є така різна пряжа, можливо, у вас щось є в запасах, тобто не обов'язково цього бренду і цього виробника брати ниточку. Тож, різні кольори. В мене є такий колір 793, він такий більш цегляний, і ось такий колір 855. Ось з цього я буду і в'язати гарбуз. В готовому вигляді ось такого кольору він виходить. Мені дуже подобається. Сьогодні сонечко, як завжди в моїх майстер-класах присутнє сонце. Світла немає, є сонце, тож будемо в'язати. І що? Обов'язково ножниці, звичайно ж, маркер. Такий наповнювач у мене. Холофайбер і гачок 5 мм. У мене дерев'яний. І також для хвостика знадобиться нитка кольору коричневого, темно-коричневого або зелений, який вам подобається. У мене є хвостик з темно-коричневої, дивіться, пряжі, і з зеленої. І так виглядає непогано. Тож, для в'язання такого гарбузика ми беремо нитку необхідного кольору, починаємо в'язати. Я завжди розпочинаю з того, що я зав'язую петельку і набираю 4 повітряні петлі. Найзвичайнісіньким способом. 4 петлі, з'єдную в коло таким чином. Далі в це коло ми маємо вив'язати 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Затягуємо хвостик. І вже ось тут можна буде використовувати маркер, щоб розуміти, де у нас початок ряду. Тому що надалі ми маємо вив'язати 12 стовпчиків без накиду. Тобто в кожен стовпчик попереднього ряду вив'язуємо по 2 стовпчики. Я вив'язую перший стовпчик і кріплю сюди маркер. Є. Тобто зараз ми маємо вив'язати 12 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Відмотаю нитку. Так, є. Другий ряд вив'язаний, 12 стовпчиків. Далі я робитиму прибавки. І прибавки розпочинаємо робити так. Знімаю маркер. Прибавки в наступному ряді будуть через один стовпчик. Тобто один стовпчик, маркер, початок ряду. Далі прибавка, 2 стовпчика, вершину стовпчика попереднього ряду, далі знову стовпчик, прибавка,
і так до кінця ряду. Стовпчик, прибавка. У вас утворюється ось така косичка з попереднього ряду. Це є вершина стовпчику. Орієнтуємось на неї. Прибавка. Ой. Стовпчик. Прибавка. Стовпчик, прибавка. І по маркеру ми бачимо, що ми вже вив'язали ряд. Далі чередується прибавка через два стовпчики, але на початку ряду ми маємо розділити ці стовпчики. Тобто, дивіться, стовпчик, одразу йде прибавка, два стовпчики, прибавка, два стовпчики. На початку ряду ми вив'язали один стовпчик, тобто закінчуватися ряд має теж стовпчиком. Для того, щоб не було видно переходи. Тобто в ряду, де буде у нас через два стовпчики прибавка, через чотири стовпчики прибавка, через шість стовпчиків прибавка, ми розподіляємо на початку ці стовпчики. Тоді не буде видно переходу. Так, два стовпчики у мене, так, прибавка. Так, до кінця ряду. Знову два стовпчики. Прибавка. Прибавка, да, була. Два стовпчики. Знову прибавка. Два стовпчики прибавка. І ось один стовпчик наприкінці ряду, і на початку теж був один. Все, ми ряд закрили. В наступному ряді буде прибавка через три стовпчики, то ми вив'язуємо підряд три стовпчики, закріплюємо маркер, один, два, три, прибавка. І знову один, два, три, прибавка, і так до кінця ряду. Далі продовжуємо в'язати, і тут у нас в наступному рядку вже через 4 стовпчики буде прибавка, тобто на початку ми знову 4 стовпчики розподіляємо, 2 на початку і 2 буде в кінці, але по ряду 4 прибавка, 4 прибавка, дивіться знову. Перший стовпчик, маркер, другий стовпчик, прибавка, 4 стовпчики, 1, 2, 3, 4, знову прибавка і до кінця ряду. В кінці ряду буде 2 стовпчики. Вив'язуємо самостійно цей ряд, потім наступний ряд робимо прибавку через 5 стовпчиків і зустрічаємося на цьому місці. Я вив'язала вже всі рядки з прибавками, і в мене в останньому прибавка через 5 стовпчиків. Я рекомендую, якщо ви робите прибавку через 5 стовпчиків, і вже на цьому етапі підійматися рядками без прибавок теж на 5 рядків. Якщо більше, через 6 стовпчиків прибавка, це 6 рядків. І так рівноцінно піднімати ось цю стінку гарбузика. Ви можете вив'язувати гарбузик більший за розміром, тоді потрібно робити більше прибавок. Я зупиняюся на
цьому місці, де в мене через 5 стовпчиків прибавка. Хочете більше гарбузик? Робіть більше прибавок. Хочете менше? Робіть менше. Зупиніться десь на прибавках там, через 3 стовпчики, через 4 стовпчики. Він тоді буде за розміром ваш гарбузик менший. Ось, наприклад, такий. Тож в мене рядочок, де я робила прибавку через 5 стовпчиків. Зараз я прив'яжу 5 рядків без прибавок, просто по колу. Ви теж, тільки не забувайте про маркер. Обов'язково нам потрібно знати початок ряду, того, що можна загубитися і вже некоректно порахувати ці рядки. Тож самостійно вив'язуємо 5 рядків без прибавок. Надалі будемо робити убавки, наповнювати гарбузик і вив'язувати хвостик. Так, дівчатка, я прив'язала 5 рядків без прибавок. Ось, виходить в мене така тарілочка. І зараз ми будемо розпочинати з вами робити убавки. І убавки робляться таким чином. Якщо у вас були прибавки через 5 петелюк останній, так, ряд, перед рядками без прибавок, то і починаємо робити убавки. 5 стовпчиків, убавка 5 стовпчиків, так до кінця ряду. І в кожному парному рядку ми розподіляємо стовпчики на початку і на кінці ряду. Пам'ятайте про це. Так, я роблю перший стовпчик, ставлю маркер. 1, 2, 3, 4, 5. І тут має бути убавка. Убавку ми робимо таким чином. Вводимо гачок під вершину стовпчика попереднього ряду, захвачуємо нитку, потім знову робимо з наступним стовпчиком так само, підхватуємо нитку і одним рухом з'єднуємо всі ці петлі. У нас вийшла убавка. Зараз ще раз повторю. Вив'язуємо 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, гачок, раз, два, три. Ми зробили убавку. Знову 1, 2, 3, 4, 5, убавка. Раз, два, три. Зробили убавку. Так, до кінця ряду. 1, 2, 3, 4, 5, убавка. 1, 2, 3, 4, 5, убавка. 1, 2, 3, 4, 5 і в кінці убавка. Є. Далі парний ряд, тобто ми розподіляємо ці 4 стовпчики. Вив'язуємо 2 стовпчики. На перший маркер ставимо. 2 стовпчики. Далі убавка. Далі 4 стовпчики. Убавка. І так до кінця ряду. В кінці ряду буде 2 стовпчики. Так робимо ми убавки, поки не дов'яжемо до рядку, де через кожен стовпчик будемо робити убавку. Там вже будемо завершувати в'язання основної частини гарбузика. Ось, подивіться, що в мене виходить. Я вже на тому етапі, коли я вив'язала останній рядок, де убавка у нас через один стовпчик. Ось такий у вас має вийти теж отвір. Вийшла ось така м'якенька, дуже приємна оксамитова кулька, яку ми будемо зараз наповнювати холофайбером. Тепер дивіться, тут ви маєте відмотати дещо такий немаленький відріз
пряжі ми будемо робити перетяжки, щоб наша кулька вже була схожа на гарбуз. Зараз просто цю петлю витягуємо. Щось, мабуть, забагато відрізала. Ну, сантиметрів 50 точно треба залишити. Є. Тепер ми цю кулю маємо наповнити наповнювачем. І у мене ось такий холофайбер. Я люблю саме такий, кульками. Він м'якенький, гарно наповнює. І наповнюємо так, що, знаєте, щоб гарбузик був м'якенький. Не потрібно наповнювати так, щоб він був такий дуже щільний, як м'яч. Щоб був м'якесенький. Тож, наповнюємо наш майбутній гарбузик. Так, ми наповнили з вами основну частину гарбуза. Тепер цей м'ячик потрібно перетворити на гарбуз. Беремо цю наш хвостик. Я все ж трошки скорочу свій, бо щось задовгий. Потрібна голка вам. Так, заселяємо цей хвостик і формуємо перетяжки. Як я це роблю? Ось таким чином по центру виводжу голку. Сильно не тягніть цю нитку, тому що вона може порватися. А допомагаємо ось таким чином, сплющуємо заготівку і ось таким чином виводимо нитку і знову виводимо голку по центру заготівки. Так, руками допомогли сформуватися. І робимо отак от 5-6 разів. Якщо у вас більший гарбуз, можна більше робити перетяжок, як вам подобається. Знову допомогли руками. Знову вивели голку центру гарбуза. У мене, мабуть, тут буде 6 перетяжок. Так, це четверта. Є. Ні, 5 все ж. 5. 6. П'ята. Ну, взагалі це не важливо. Кажу, як вам подобається. Формуйте так, як вам подобається. Все, є. Так, я вивела останній раз. Тут закріплюю нитку. І назад вертаюся сюди, щоб тут вже залишити цей хвостик. Робимо знову закріпку будь-яким зручним для вас способом. Так. Відрізаємо зайву частину нитки і сюди ховаємо хвостик. Ось така вийшла у нас заготівка, яку ще потрібно надалі сформувати. Формую я її таким чином. Знову руками ось так стискаю і потім кожну перетяжку ще ось так притискаю. Оп, є. Тоді, бачите, схоже стало на гарбузик. Ось це таке формування робити обов'язково. Тоді буде гарно все виглядати. Все, є. Тепер ми зв'яжемо з вами хвостик. У мене є такий гарбузик з зеленим хвостиком. Мабуть, я зроблю з коричневим. Мабуть, світло-коричневий, так. Да. Так, у мене буде світло
коричневий хвостик. Хвостик ми починаємо вив'язувати. Таким чином робимо петлю. Вив'язуємо 4 повітряні петлі. Кільце знову, і знову в це кільце вив'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо. І по колу без ніяких прибавок я просто вив'язую до тих пір, поки мені сподобається мій хвостик. Хочете, ви зробите його довшим, хочете, зробіть його коротшим. Тут вже як вам буде подобатись. Він зараз буде так от формуватися вже, тому що прибавок немає, і він просто закручується в таку ніжку, яка нам потрібна. В ніжку, яка схожа на хвостик гарбуза, просто по колу до того розміру, який вам сподобається. Так, я там декілька рядків вив'язую і буду вже зупинятися. Тут у мене, бачите, в якомусь гарбузику довший хвостик, в цьому коротший. Тут взагалі я формувала цей хвостик затягуючи ниткою, просто затягнула всередину, там закріпила і утворився такий хвостик. Тобто вони можуть бути різні, які ви захочете. Так, ну мій вже мені подобається. Далі потрібно ось цю спідничку вив'язати. Вив'язую я її так. Одна повітряна петля, накид, вершину попереднього ряду стовпчика, вив'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Є. Наступний. Вершина стовпчика попереднього ряду, сюди вив'язуємо 2 стовпчики з накидом. І так в кожен стовпчик попереднього ряду до кінця. Знову накид, стовпчик, знову накид, стовпчик. По 2 стовпчики з накидом в стовпчик попереднього ряду, так? До кінця ряду. Тут теж можете побільше зробити цю спідничку, можете вив'язувати по 3 стовпчики. Вона у вас буде більш така пухнастіша. Це буде основа цього хвостика, за яку ми будемо пришивати до гарбузика цей хвостик, за цю основу. Тож, до кінця ряду вив'язали. Стовпчики вже з накидом тут. Так, я ще один зроблю. Є. Все, ми з'єднали останній стовпчик з першим. Відрізаємо знову сантиметрів 40-50. Витягуємо цю петлю. І пришиваємо до нашого гарбузика. Ось наш гарбуз. Прикладаємо. Дивіться, ну, краса. Подивіться, яка краса. Зараз я знайду голку. І тепер пришиваємо. Пришиваємо хвостик. Обережно. Я роблю це так. Гарбуз. Хвостик прикладаємо і просто по краю обережно підхватує основу голкою, пришиваємо
хвостик. Тобто нічого складного. Все дуже швидко робиться і потім гарно виглядає. Так. І ще один стібочок зроблю. І хвостик пришитий. О, є. Формуємо. Ось такий хвостик вийшов, як на цьому гарбузику. Якщо ви хочете, щоб хвостик виглядав ось так, тоді, дивіться, я голку вивожу на початок хвостика. Потім назад ввожу голку так, щоб зачепитись за якусь нитку, яку ви поруч бачите, стовпчика, так? І вивожу десь тут на спідничці, ось. І далі ми просто затягуємо цю нитку. Зараз ще раз спробую, у мене дещо не вийшло. Мабуть, не зачепила нитку. О, є. Затягуємо нитку, тоді ховається хвостик всередину і виглядає так, як в справжній гарбузів зрізаний хвостик. Все, ховаємо ниточку, обрізаємо і у вас готовий гарбуз. Я вас вітаю, у вас є гарний, дуже затишний оксамитовий декор. Щиро дякую вам за увагу. Я впевнена, що у вас теж вийде гарний гарбуз. В'яжіть в задоволення, відмічайте мене в соцмережах, показуйте свої гарбузики, а я буду ділитися на своїх сторінках і в профілях вашими роботами і надихати. Будемо разом інших. Ще раз вам дякую, з вас вподобайка, обов'язково будь-який коментар та підписка на мій канал.